Усі передвиборчі обіцянки виконано, розповіли під час звіту за останніх 5 років депутати Хмельницької міської та обласної рад. У зв'язку з карантином зустріч організували в Гречанах на стадіоні «Локомотив». Розвиток спортивної інфраструктури – одне з реалізованих завдань міських обранців. Ми знаходимося зараз на стадіоні, де зведено в експлуатацію та запущені баскетбольні сучасні майданчики, поле, яке може приймати матчі всеукраїнського значення, та проводить тут регулярно проходять тройка і п'ятерка по баскетболу. На думку депутата міської ради Дмитра Палія, вдалося розв'язати основні проблеми мікрорайону. Проблеми ЖД-лікарні, яку ми вирішили, проблеми водопостачання, які були в мікрорайоні Гречани, де люди в 2,5 рази платили більше за воду і получали її дуже поганої якості. І третє – це збудувати садочок в нас на мікрорайоні. Це теж вдалося. Ми збудували декілька садочків по місту Хмельницькому. Я дуже радий і вдячний міському голові, що ми разом з фракцією «Батьківщина» і в нас в мікрорайоні Дальні Гречани був побудований такий садочок. За каденцію депутати провели понад 500 прийомів громадян та опрацювали більше 3000 звернень від мешканців мікрорайону. Спільно з міською владою капітально відремонтовані 11 доріг і 10 прибудинкових територій. В окрузі, який мені вірений, це вулиця Транспортна, вулиця Декабристів, зараз Славка Лук'янка, провулок Саварчука, зараз ремонтується, провулок Шкільний вже відремонтований, також поточному ремонтом охоплені інші вулиці. Окрім того, 2 прибудинкових території капітально відремонтовані. Це багатоповерхові будинки, в яких проживає понад 500 людей. За мого сприяння був реалізований проект «Мить Мазури, ми ще залишились в пам'яті». Це проект, який направлений на збереження культурного пласту про етнічних мазурів, які проживали на території гречан, ще коли гречани не були в складі міста Хмельницького. На черговій сесії міської ради Ігор Мельничук виступив з ініціативою про заборону грального бізнесу в Хмельницькому. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.